Пенсионеры-силовики готовятся к протестам возле кабинета министров. Об этом заявили на встрече бывших военных в Кременчуге. Люди требуют перерасчета пенсии, их поддерживают нардепы. По словам Сергея Каплина, постановление о перерасчете уже должно было вступить в силу, но в правительстве с этим не спешат. Нардеп заявил, что если Кабмин не увеличит пенсии, на акцию протеста в столицу соберутся военные пенсионеры со всей Украины. Завтра я запрошую всіх пенсіонерів МВС і ЗСУ під Кабінет міністрів України, щоб Кабмін на чолі своїми керівниками і міністром соцполітики не вніс на розгляд Кабінету міністрів рішення про затвердження їхньої редакції пенсійного закону. Ми переступаємо до надзвичайно серйозних кроків. Досить уже круглих столів, квадратних столів, трикутних столів. Все, ми з цим уже закінчили.